попереду вихідні, наше місто вже починає святкувати, і чарівна новорічна атмосфера захоплює дітлахів і дорослих. У суботу Центральна бібліотека імені Кропивницького запрошує на концерт бард-клубу «Біла ворона». Початок о 16-й рівно. У репертуарі Миколаївського обласного театру «Ляльок» у суботу та неділю – новорічні свята, прем'єрна вистава «Чарівні сни» та новорічний ранок «Новий рік для тролів». Миколаївський академічний художній російський драматичний театр щодня запрошує на музичну казку «Чарівник Смарагдового міста». Миколаївський обласний палац культури чекає малюків та їх батьків на розважальну програму «Новорічна ялинка з Дідом Морозом і Снігуронькою». Для вас пісні, хороводи, привітання, а також чарівна казка «Каруселі навколо ялинки». Щодня о 14-й рівно. Бажаємо приємних вихідних!